це не дебют, а прем'єра. Ну, знаєте, десь я його назвав так, караоке таке легке, правда же. Він все-таки такий, ну як зараз кажуть, ну не зовсім жесть, да? Ну, трошки є такий. Ну він реалістичний, романс реалістичний караоке. І зараз якраз він мені так, думаю, що він гарно спаде на голос Олександру Парейка. Олександр Парейка –